як одна криниця громадського користування, і жодна не має якісної води, яка була б придатна до вживання. У місті Бобринець, що на Кіровоградщині, є гостра проблема з питною водою. Причиною є поповнення запасів води їхнього водосховища, з якого здійснюється забір. Наразі мають менше половини від проєктної потужності. Так склалось унаслідок погодних умов та руйнування гідроспоруди. Сільська рада сама вона не зможе матеріально потягнути ремонт цієї гідроспоруди. І, чесно кажучи, в сільській раді є більш нагальні проблеми, ніж ремонт цієї греблі. У зв'язку з цим в місті Бобринці немає проточної води, яка була б придатна до вживання. Представники Геофлора, які вивчали проблему, демонструють перевірку води на нітрати та сульфати мобільною міні-лабораторією. Нам потрібно в цю колбу налити водички. Власне, ми її так наливаємо. Потім ми беремо тест-смужку. Нам цю тест-смужку потрібно занурити в воду. Десь приблизно на 30 секунд. Дослідження води з криниць громадського користування проводять щомісяця з 2010 року. Нині показники сухих залишків, сульфатів та нітратів перевищують норму приблизно в 10 разів. Тривале вживання такої води має згубний вплив на організм, пояснює головний санітарний лікар області Надія Оперчук. Уже доведено доказовою медициною, що надлишкове поступання в організм нітратів приходить і є одним із причин онкозахворювання, можливо, розвиток ракових пухлин. В шлунку є бактеріальне забруднення нітроглікозамінами, також це шкода для організму. Токсична дія нітратів на вагітних жінок і токсична дія нітратів на новонароджених і на дітей раннього віку. Наразі гідротехнічна споруда знаходиться у власності Кетрисанівської територіальної громади. Натомість потреба в користуванні нею є в жителів Бобринецької територіальної громади. Наше бачення – передання на баланс Бобринецької громади цієї споруди, тому що по великому рахунку вона необхідна сьогодні нашій громаді. В зв'язку з тим, що забезпечується місто Бобринець цією водою, і, звісно, обслуговуванням з подальшою передачею на комунальне підприємство КП «Міськводоканал». Голова Кетрисанівської громади має свою позицію. Про те, що передати гідроспоруду із балансу Кетрисанівської сільської ради на баланс Бобринецької міської ради, я не впевнений в тому, що це вирішить питання і що туди хтось складатиме гроші. В серпні обидві громади планують зустріч, де вирішать подальшу долю гідроспоруди. Марія Ніколенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.